До Лопеса жалю не буде. Василь Ломаченко рішуче налаштований провчити у рингу зухвалого американця. Про це чемпіон світу за версіями WBC франчайз, WBA та WBO у легкому дивізіоні розповів у одному з інтерв'ю, фрагмент якого промоутерська компанія Top Rank розмістила на своїй офіційній сторінці у Twitter. Зокрема, Ломаченко пригадав конфлікт, коли Лопес-старший провокував на бійку його команду. 17 жовтня українець спробує довести Теофіма, що за будь-які слова потрібно відповідати. Мегафайт Ломаченка-Лопес пройде у Лас-Вегасі на всесвітньо відомій арені MGM Grand. За свої слова потрібно завжди відповідати. Якщо ти не можеш цього зробити, то ти звичайний базікало. Я знаю, що у мене буде можливість зробити боляче Лопесу. І повірте, я залюбки це зроблю. Нехай готується до найгіршого.